Тетяна Мисникова, перекладачка жестової мови першої категорії. Працює в Миколаївській територіальній організації нечуючих з 2004 року. Є авторкою наукової роботи про соціальну адаптацію нечуючих в соціуму. Методичного посібника про роль перекладача жестової мови в судочинстві. Мені? Повторіть? Так, повторіть, будь ласка. Доброго ранку, шановні глядачі. Так, друзі, ну і ми сьогодні з Тетяною не одні. Артем нікуди не дівся, він в нашій студії, він готовий сприймати і вивчати нові літери. Доброго ранку тобі, Артем. Вітаю вас, Олена. Доброго ранку всім. Усім. Усім. Я пам'ятаю. І ми сьогодні вивчаємо нові літери. Будемо також проводити паралелі, тому що я так звернула увагу, що багато літер дуже схожі на... За своїм виконанням. Так, так, так. Так. Комбінації пальців, руки, вони трошки повторюються. Починаємо сьогодні з голосної літери О. Вона дуже просто, це також буква О, і можна наперед сказати, що це означає жест «окей», коли ми кажемо «ок», все буде добре, окей, як справи, окей, і так далі. Це також позначається буквою, літерою О. Я пам'ятаю, що минулого разу ви зазначили, що якщо важко вимовити, навіть не вимовити, показати всі літери, скажімо так, жестами, то можна просто показати лише першу літеру і проговорити. Так, а якщо мене, наприклад, звати Олена, я покажу, що мене звати Олена, але треба проговорити. Ми говорили з вами про артикуляцію, це обов'язково в жестовій мові, і тому Олена, можна показати літеру О і сказати Олена. Добре так проговорити. Буде зрозуміло. Не подумала, що просто добре, мене звати добре. Так. Наступна літера П. У нас дуже просто виконується літера П, два пальці разом. І так от вниз ми показуємо, це безрухова літера П. Можна скласти склад По. По, дуже просто вийшло, так? І літера Л, наскільки я пам'ятаю, також. Ну, вона відрізняється тим, що П ми разом пальці, а Л ми їх роз'єднуємо. Я пам'ятав? Так. Так. Літера Р. Літера Р трошки, ну, попрацювати. Це так от складається вона, щоб тут закруглена була значить, комбінація пальців. Так. І закруглена, і пальці всі рівні. Вони не згибаються, вони всі пальці рівні. Оце складно рівні. Для мене, насправді. Це так от літера Н. Хочу звернути увагу на останню літеру Н. Вона відрізняється трошки, дивіться, її прочитати, роздивитися. Треба уважно, тому що літера Р – середній палець, а в літері Н – це передостанній палець. І також всі пальці рівні. Так, всі пальці рівні. Оце літера Н. Вона також літерою Н позначається, ну, якщо місто Миколаїв, ми говорили на прошлому році, що місто Миколаїв, ми показуємо одну літеру М і проговорюємо Миколаїв. Якщо російською, то так позначається Ніколаїв, місто, то це таким рухом кінцівки. Миколаїв. Ну, так, Ніколаїв. Абетка, російсько-українська. Схожі. Літери трошки відрізняються. Ми з вами там літеру І вчили, і там Ї. А взагалі жестова мова українська-російська, вони однакові за жестами. Так, залежить від артикуляції. Так, і повертаємося, літера С. Показується С. Ми з вами можемо показати слово сон. Со-н. Сон. Получилось? Сон. Угу. Сон. Не відразу, але. Н. Так. І літера Т. Ми з вами П вже знаємо, як показати, а тут приєднуємо ще третій палець. І все рівно донизу запускаємо, і це буде літера Т. Всі пальці перерахував, всі три. Так. Тут треба затримати, от дивіться, так от з внутрішньої сторони, і опускаємо вниз. Оце буде в нас літера Т. Ми можемо, вже знаючи, такий вже маючи багаж літер, які ми знаємо, можемо ім'я скласти. Давайте ще останню, а потім будемо сказати слово. Ім'я? Н. Літера Н. Чому мені потрібна ця літера? Тому що в мене... В моєму імені є. Так. Ну і давайте спробуємо скласти ваше ім'я, так, Олена? Mm-hmm. І так почнемо. Літера О, Л, Е, згадуємо, як така закруглена, Оле, Н, А.
Так. Ну і спробуємо, давайте, Артем? Ну, давайте спробуємо. Так. І так, почнемо з першої літери А, Р, Р. Всі пальці рівні. Ну, це складно для мене ще. Т, Т, Е і літера М. Чудово. Ну, непогано, непогано, чудово. Зверну також увагу, що, скажімо так, за кордоном американська, наприклад, абетка дактильна зовсім відрізняється від нашої. Там використовується вже дві руки обов'язково. У нас виходить набагато простіше і більше можливостей у людини, так? Більше можливостей і так. Кожна країна вона має свою жестову мову і свою абетку дактильну. Я чомусь думала, що вона має бути універсальна для всіх. Універсальна вона є, жестова мова така міжнародна. Декілька жестів є такі міжнародні, визнані однаково, значить, в кожній країні. Але абетка, вона відрізняється. І тому вважається, що російсько-українська, так як вони схожі мові, то це найскладніша жестова мова, тому що вона більш детально все може передати. Жестами можна багато виразів, слів передати, навіть пісні можна також на жести передати, тому вона вважається складнішою. А зручною, тому що наша українська абетка, вона однією рукою показується, тому це зручніше і треба більше вправ робити. Практикуватись. Так, частіше. Практикувати, так. Я буду практикуватись, добре. Дактильна вона виручає тим, що можна забути якийсь жест, як показати саме жест. А дактильна азбука, вона виручає тим, що можна цей жест або жест, не жест, а показати це абеткою. Артем, як ти далі? Таке вивчення жестової мови, наскільки воно для тебе особисто є корисним? Ну, я зустрічаю на вулиці періодично нечуючих людей, і якщо б виникла ситуація, коли потрібно якось комунікувати, то в цілому, напевно, я жести якісь загальні ви показували нам так, що схожі на якісь просто звичні жести. Ну, але і знання абетки, я думаю, теж не буде зайвим, як мінімум. Навіть якщо не знайома для вас людина і ви помітили, що вона не чуюча, привітайтесь до неї. Їй буде дуже приємно бачити людей, які, хоч майже там нехай 2-3 жести можуть показати, привітатися. І також дуже важливо міміка ліця, обличчя, що ви доброзичливо ставитесь до цієї людини. І це буде дуже приємно. А можна якось жестовою мовою показати, що я не дуже добре володію жестовою мовою? Бо, наприклад, ми привітаємося, людина почне щось розповідати, і потім тоді виходить мовою жестів, ти будеш пояснювати, що мені вже нічого не знаю. Перше запитання буде у нечуючі. Ти говориш чуюча, говорити, оце жест говорити, або нечуюча, тобто від вуха до рота, це позначає жест нечуючі. І тому перше питання буде, ти говориш чи ти нечуюча. І ви можете пояснити, що я чуюча, а жести, оце жестова, оце жести, мова. Мова, губ обводимо. То я жестову мову знаю трошки. Трошки. Це жест трошки. Я трошки знаю. І зрозуміло, будуть до вас вже так спокійно з вами розмовляти, не швидко, щоб ви розуміли. Круто. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за такий корисний урок. І чекаємо вас ще з новими літерами. Будемо вивчати і вчитися, власне, розуміти один одного. Так, ставати так само і ближче один до одного.